Вони не виходять на мітинги, не б'ють на сполох у соцмережах, але опинилися в небезпеці, яка прийшла разом із пандемією. 42 тисячі дітей, які перебували в школах-інтернатах, і з початком локдауну відправили по домівках, при цьому в які умови не проконтролював ніхто. Дехто з дітей не бачив родичів роками, а дехто потрапив до батьків, які були в процесі позбавлення батьківських прав. Отже, про проблеми у сфері захисту дітей, які оголив коронавірус, розкаже Ірина Розова. Кирюшу я би, может быть, из первого класса оставила дома. Хай би був на домашньому обучении. Но проблема в том, что у нас не с кем его оставлять. Олена – мати чотирьох дітей. Один із них, 15-річний Кирило, має інвалідність. Залишати його вдома одного не можна. А організувати навчальний процес для Кирила в селі було вкрай важко. Тож мати вимушена була віддати хлопчика в інтернат. Просто я завжди переживала, що Кирюша у нас як відрізаний ломоть. Да, ми його забирали раз в дві тижні, але це все одно не то. Та з початком пандемії коронавірусу інтернат зачинили. Хлопець повернувся додому. Але труднощі в сім'ї Олени, серед яких і фінансові, нікуди не зникли. І таких дітей по всій Україні 42 тисячі. Иногда дети возвращались в такие семьи, где вопрос стоял лишение родительских прав из-за насилия в семье или из-за пренебрежения в семье, или дома был родитель алкоголик. И в итоге получилось, что вместо того, чтобы защищать от пандемии, мы их отправили в очень сложные жизненные ситуации. Одним из первых на сполох забив фонд ЮНІСЕФ. За его данными, майже 90% дітей, які мешкають в інституціях, соціальні сироти. Тобто ці неповнолітні мають хоча б одного з батьків або когось із близьких родичів. Але грошей чи умов для отримання дитини в таких родинах немає. Чи гірше, немає бажання виховувати малечу, а це стає причиною домашнього насилля. Зі складними сім'ями ЮНІСЕФ одразу і почав працювати. Перше рішення було, звісно, від Мінсоцполітики відправити просьбу всім громадам, щоб соціальні працівники, во-первых, делали оценку этих семей, чтобы поняли, дети вернулись, не вернулись, куда они пропали, потому что иногда им не было просто не было куда деться. Але ще одна проблема, яку оголив карантин, немає соцпрацівників. Я звертаюся з вимогою сьогодні до тих територіальних громад, які ще не мають фахівця соціальної роботи. Ви наражаєте на небезпеку не тільки тих дітей, які повернуться з інтернатних закладів, але й тих дітей, які живуть в неблагополуччі сьогодні у власній родині. Можливо, вони відвідують школу, а може й не відвідують. У час другого локдауну масово школи-інтернати не зачиняли. Правила перебування там уже дещо відрізняються від звичайних шкіл, навіть у червоних зонах. Ми моніторимо сьогодні по різним областям, особливо по червоній зоні, і бачимо, що ми не можемо сказати про одну якусь тенденцію. По кожному закладу окремо приймається рішення, але такого масового повернення, яке було в минулому році, раптового саме повернення, його немає вже в цьому році. Утім, психологи наголошують, хай яким гарним не буде інтернат, та з родиною його не порівняти. Тільки в сім'ї дитина почуватиметься щасливою і задоволеною. В дитячих інтернатах діти в першу чергу борються, відвоюють увагу і любов вихователів. Вони позбавлені тісного емоційного зв'язку. Для дитини, звісно, що краще родина, навіть якщо вона там фінансово мало забезпечена, але в цій родині дитина має батьків або одного з батьків, вона має тісний емоційний зв'язок і вона має братиків чи сестричок, вона має родину. За допомогою ЮНІСЕФ після масового повернення дітей додому у 2020-му деякі діти так і залишилися в сім'ї. Зараз їм допомагають учителі та соцпрацівники. Мы можем позволить себе, допустим, тот же пойти погулять куда-то, туда же в лес сходить, на те же грибы поехать. Ну, как бы, теперь мы все вместе, семья сплоченнее становится. Ирина Розова, Володимир Самченко та Василь Миновчиков. Подробиці телеканал Интер.